Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр» в ефірі «Тема». Сьогодні для вас у студії працює ведуча Юна Мітрашко, переклад на мову жестів Ольга Рибак. Сьогодні у цій студії ми говоримо про дітей, які виховуються в інтернатах. І про те, наскільки можливо цю систему, яка нам лишилась від Радянського Союзу, зробити європейською. Про це ми сьогодні говоримо з Ніною Магур, начальником служби у справах дітей Хмельницької обласної державної адміністрації. Добрий вечір. Мої вітання. А давайте, напевно, почнемо з того, що у серпні цього року Кабінет міністрів України затвердив національну стратегію реформування системи інституційного догляду та виховання дітей на 17-26 роки, і перший етап вже почався цього року. Прошу вам слово, розкажіть. Ну, я думаю, враховуючи те, що у нас сьогодні такий гарний день Святого Миколая, а найперше він працює і існує для того, щоб забезпечити найкраще майбутнє, виконати бажання всіх дітей, найперше сиріт, обездолених. Тому я вітаю всіх з цим святом і через призму всіх стратегій, всіх законів, всіх документів я бажаю всім нашим дітям, які ще не мають сім'ї, щоб вони її мали. І саме ця стратегія, яка прийнята у серпні місяці, вона і передбачає продовження тієї роботи, яка робилася із 2009 року, стосовно того, аби діти якомога менше потрапляли у інтернатні заклади, і пріоритетом було сімейне виховання, виховання в прийомних сім'ях, будинках сімейного типу і так далі. З 2009 року в області працює програма реформування інтернатних закладів, яка передбачала зменшення кількості шкіл-інтернатів і зменшення кількості дітей, які виховуються в закладах, інтернатних закладах. За цих 5 років у нас закрита Корчунецька школа-інтернат, у нас закрита Головчинецька школа-інтернат, у нас практично закрита Залісся школа-інтернат і Березів школа-інтернат. Я розумію, що можуть бути запитання, куди поділися діти. За цей період у нас створилося, за 5 років у нас створилося 11 будинків сімейного типу і 91 прийомна сім'я. Діти, які виховувалися раніше в інтернатах, вони виховуються у прийомних сім'ях, у будинках сімейного типу. І ця стратегія, яка є з серпня місяця, це є продовженням тієї державної програми, яка почалась у 2009 році. Що передбачає ця стратегія? Основна мета цієї стратегії – це зобов'язати батьків, які народили дітей, виховувати дітей у сімейних, у своїй сім'ї. Тобто ця стратегія – це боротьба з безвідповідальним батьківством. Якщо ви бачите зараз, крім цієї стратегії, є внесення змін до законів стосовно злісних несплатників аліментів, ми бачимо, що приходять до людей, які є злісними несплатниками. В нашій області вже майже 200 громадян притягують до кримінальної відповідальності за те, що вони не сплачують аліментів. Чому так постало питання? Тому що, розумієте, держава не є настільки багатою. І, до прикладу, сім'я, в якій є троє дітей, мама не бажає займатися вихованням дітей, або там в силу якихось інших можливостей вона не може, не хоче. Держава пішла її на зустріч, дітей забрала, мама віддала в школу-інтернат. Разом з тим, мама не втратила статусу багатодітної мами, мама отримує пільги як багатодітна. Діти виховуються в інтернатному закладі, частково на державному утриманні. Тато дітей або не записаний татом, або не сплачує аліментів. З того всього держава годує і дітей в інтернаті, і маму, яка отримує соціальну допомогу, і батька не зачіпає, який народив життя трьом дітей. Тому друге завдання стратегії – це зробити сім'ї повними. Тому що кожна п'ята дитина в Хмельницькій області, я не кажу за всю державу, в державі кожна друга. У нас кожна п'ята дитина виховується у сім'ї, яку виховує одна мама. Батьки не записані батьками. Чому? Тому що раніше держава виплачувала кошти, як матері-одиначці. Це було нещасних 860 гривень, але дитина мала статус
Безбатченка. І на сьогодні оці питання, які піднімаються в стратегії, вони зобов'язують реєструвати шлюби. Якщо не реєструються шлюби, принаймні визнавати батьківство, сплачувати аліменти. І якщо ви даєте життя людям, дітям, значить ви повинні за нього відповідати. В разі, якщо ви звертаєтеся до держави, просимо забрати нашу дитину, ви автоматично розписуєтеся в тому, що ви не можете виховувати дитину, і ми подаємо автоматично позов до суду про позбавлення вас батьківських прав. І ваша дитина буде влаштована, знову ж таки, чи в будинок сімейного типу, чи в прийомну сім'ю, чи буде віддана під опіку, чи вона буде віддана на усиновлення. Ще одне питання, яке регламентує стратегія. На жаль, кожна десята дитина, я знову ж таки беру статистику області, має ті чи інші вади розвитку. Не всі діти мають інвалідність, але вади мають. В області сьогодні є, якщо мені пам'ять не зраджує, 14 шкіл-інтернатів спеціальних. Тобто там, де виховуються діти з різними вадами, з особливими потребами. Але в чому заключаються особливі потреби? До прикладу, є школа-інтернат для дітей із затримкою, не затримкою розвитку, а є інтернат для глухонімих дітей. Разом з тим, станом на сьогодні, в цій школі-інтернаті там є 84 дітей, і лише двоє дітей мають інвалідність в зв'язку з тим, що вони мають патологію по слуху або по мові. А як складається така ситуація? Отак. А в нас є ряд шкіл-інтернатів, там, де є діти з діагнозами. Вони туди направлені в зв'язку з тим, що є діагнози. Але коли підходить 8 клас, 9 клас, дітей із цими діагнозами не можуть взяти в профтехучилище, але інвалідності немає. І профтехучилище не може, там, наприклад, чи якийсь інший навчальний заклад, не може взяти дитину із таким документом на подальше навчання. Тому ця стратегія передбачає також чітку градацію. Якщо є хвороба, значить має бути діагноз, має бути інвалідність. Якщо немає, дитина повинна навчатися у загальноосвітній школі. Загальноосвітня школа, знову ж таки, передбачає стратегія. Загальноосвітня школа повинна мати класи, це називається інклюзивна освіта. Тобто, якщо є якась патологія, має бути клас, в класі має бути нормальні діточки, все як належить, в тому числі має бути ця дитина, має бути асистент, освіта, орган освіти, який на сьогодні утримує школи-інтернати, має ці кошти мудро розподілити і платити асистенту за те, що дитиночка буде розвиватися саме в цьому класі. В чому проблема інтернатів? Загалом інтернати, враховуючи то, в якій державі ми живемо, що в нас все-таки не найкращий, будемо так говорити, соціально-економічний розвиток, інтернати будуть. Але в інтернатах не повинно бути більше, ніж 50 дітей. Не повинно бути 200, не повинно бути 150, не повинно бути навіть 90. Це будуть ті діти, яких вже можна буде усиновлювати? Ні. За сиріт мова взагалі не йде. Ми говоримо взагалом про дітей. Хто в нас на сьогодні є в школах-інтернатах? В нас є діти в школах-інтернатах. Це ті діти, які із родин, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Тобто взагалі, що в інтернатах діти сироти? Домашні діти. Домашні діти, там, де є тато, там, де є мама. Просто в силу різних обставин, не завжди, які йдуть на плюс батькам, вони їх віддали і забулися, що є. Знаєте, був такий період у 2006 році, коли в нас були інтернати переповнені дітьми, і ми зробили аналіз, промоніторили, і за 2006 рік ми виявили майже 300 дітей, які проживали у всіх школах-інтернатах постійно, маючи батьків. І цих 300 дітей у 2006 році посиротіли, тому що якщо батьки більше як півроку по закону не відвідують своїх дітей, не забирають до себе на канікули і так далі, такі батьки підлягають позбавленню батьківських прав. І у 2006 році в нас збільшилася кількість дітей, позбавлених батьківського піклування. Зараз, очевидно, буде знов друга хвиля цього, тому що, да, дійсно, є в нас такі батьки, які віддали, не цікавляться, не хочуть, не можуть.
І от буквально на тому тижні звернулася одна школа-інтернат, у них щось там перекрили газ, і вона каже: Ніна Івановна, розумієте, в мене є 117 дітей, але 40 дітей, цих якось частину я віддам по домах, а 40 дітей я не можу віддати, тому що вони в мене не позбавлені, ці батьки, батьківських прав. Діти не мають статусу дітей, позбавлених батьківського піклування, але в ті умови, в яких, з яких ми їх забрали, ми не можемо повернути. Тобто це говорить про те, що з цієї школи мінімум 35 дітей набудуть десь через півроку, набудуть статус дітей, позбавлених батьківського піклування, і вони будуть влаштовані в інші сім'ї. Але все ж таки, я так зрозумію, що ця концепція має все ж таки родинну, про родинну таку політику, так. І ті недоліки, які ми зараз маємо у системі, вони йдуть від батьків, які не дбають за своїх дітей, скажімо так. Але ця система, ця система реформування, вона буде дуже довга, для нас складна. Але з того, що ви тільки що розповіли, можна зразу сказати, що до нього має долучитись дуже багато людей. Для того, щоб працювати з тими ж самими сім'ями, да? Якщо ми віддаємо дітей все ж таки в родини, шукаємо їх або позбавляємо, це треба готувати і дітей, в яких вже є стрес і вже є набуті навички життя в інтернаті, родини, які треба підготувати і проконтролювати, чи дійсно ці діти можуть жити у тих родинах, як це взагалі все має бути облаштовано. Хто за це буде візьме відповідальність? Як ми, люди, як суспільство, маємо цьому допомогти? Ну, знаєте, я вам скажу таку річ. Я про це кажу завжди і знаю, це моє життєве кредо. В сім'ї няньок ока нема, дитя без ока. Тому кожен має свою роботу. І якщо ми будемо знову віддавати на загал, толку не буде. Що стосується проблем, які будуть, є три проблеми. Перша проблема – це заклади освіти, які великі, які є комунальними закладами обласної ради. Там працюють великі колективи, там працює значна кількість педагогічних і обслуговуючого персоналу працівників. Проблема – де їх діти. Друга проблема – це як діти будуть сприймати те, що їх повертають в той, ну вибачте, що я кажу, ад на російській мові, з якого їх забрали. Третя проблема – це найтяжча. Це нам, саме службам у справах дітей і центрам соціальних служб, треба батькам ставити ультиматум. Або ви займаєтеся, забираєте своїх дітей і займаєтеся ними в повному обсязі. Якщо вам треба, ми вам допомагаємо. Ніхто не допомагає, допомагає Центр соціальних служб і Служба у справах дітей. Або ви будете позбавлені батьківських прав. Оцей момент. Що стосується дітей, знаєте, дитяча психіка, з одного боку, вона така, знаєте, як пластилін, з другого боку, ну це ж характер, гени і так далі. З дітьми легше. Діти добріші, діти мудріші, і діти завжди знайдуть той момент, де їм краще. І в разі, якщо батьки, якщо ми не зможемо нічого зробити з батьками, ці діти будуть влаштовані у сімейні форми влаштування. В нас на сьогодні є майже 100 сімей або одиноких громадян, які бажають взяти на виховання дітей. У нас є система, яка відпрацьована ще з 2013 року, про підготовку дітей до влаштування у прийомні сім'ї і будинки сімейного типу. Це буде тяжко, але принаймні дітям не буде завжди 5, 7, 8, 10 років. Дітям буде завжди 16 і буде 18. І до тих пір, поки діти стануть дорослішими, я думаю, що все рівно нам вдасться зробити так, щоб дітям було не зле. В чому проблема з інтернатами? Там гарні умови, там гарні ремонти, там працюють гарні фахівці. Але дитина, для того, щоб вона була соціалізована в подальшому, вона повинна мати своє ліжко,
Вона повинна мати свою тумбочку. Вона повинна жити так, як вона це робить вдома. Вона повинна, якщо її, наприклад, я завжди навожу цей приклад. У свій час я була директором школи-інтернату. І я коли прийшла, для мене це було трошечки жахом, будемо говорити. Я думаю, що це для всіх так, нормальних людей. Коли там дівчинки заболів живіт, і дівчинка прийшла в спальню, і її няня забороняє лягати в спальню на ліжку, тому що може прийде директор і може буде сваритися. А в нас є ізолятор, і якщо щось когось болить, треба лежати в ізоляторі. А там лежить хлопчик з ангіною, а в дівчинки живіт болить через те, що в неї там якийсь її момент. Що і дівчинка? Тому що вона дівчинка, розумієте? То на сьогодні у нас, в принципі, в багатьох інтернатах уже ця система відпрацьована, що діти можуть лягати там, де вони, якщо болить живіт, чи болить зуб, чи ще щось, вони можуть лягати в себе в спальні. Але все одно система – це є система. А діти мають мати волю. А воля може бути тільки вдома. І міру відповідальності? Батьків. Ну і свою, коли дитина знає, що вона... Ви розумієте, для того, щоб вимагати від дитини міри відповідальності, треба дитину навчити, як має бути і що має бути. Розумієте, а колектив, воно добре, але індивідуальна робота, вона завжди найкраща. І я кажу це, от сьогодні буквально, тільки що я прийшла із заходу, який ми робили для, дякуючи багатьом спонсорам, і в обласному управлінні внутрішніх справ, і в нас є приватний підприємець Біловус, ну, і багатьом людям. Ми привезли наших дітей, ті, які в нас виховуються в Центрі соціально-психологічної реабілітації, який нещодавно згорів, да? Вони в нас виховуються в двох санаторіях, і ще є одна частинка тут. І оці діти з санаторію приїхали сьогодні на цей захід, розумієте? І вони вже тут, вони в центрі привикли жити однією сім'єю. І я питаюсь, діти, як вам там? Вони кажуть, добре, все добре, але ми хочемо додому. Додому це куди? Додому це в Подолянчик. Тому що діти прожили тут майже півроку. Тобто стратегія передбачає, перше, довіру до дітей, друге, волю дітям, соціалізацію дітям в суспільстві, щоб діти могли спокійно і гарно жити потім, тому що вони не будуть завжди дітьми. Тільки 10% людського життя, дитинства, а решта все-таки дорослі. І сім'я найкраще готує до дорослості. Давайте ще більш повернемося все ж таки до реформування. То все ж, які кроки мають бути зроблені на першому етапі і які вже будуть впроваджуватися у 2018? Станом на завтра у нас зібрано, забезпечено збір робочої групи щодо впровадження системи реформування у 2018 році. Найперше, хто буде в складі? В складі буде департамент освіти, в складі буде департамент охорони здоров'я, управління соціального захисту, служба у справах дітей, центр соціальної служби сім'ї дітей і молоді, представники громадських організацій, депутати два обласної ради, два випускники школи-інтернати загальноосвітні, тобто там, де діти з нормальним інтелектом, там, де все нормально, і випускники спеціальних шкіл-інтернатів, там, де є діагнози. Одна з них дівчинка, яка волонтер, вона в нас, ми не говоримо прізвище, але така наша гарна дівчинка, яку знає вся Хмельниччина. Ми будемо вирішувати найосновніше, ми будемо робити моніторинг, чому на сьогодні і хто це, і з яких причин 3,5 тисячі дітей знаходяться в інтернаті. Тобто по кожній дитині, яка знаходиться в школі-інтернаті, в залежності від того, ну, до прикладу, там, я кажу, наприклад, Ярмолинецький район, є Соколівка, школа-інтернат. Я кажу, до прикладу, це не точна цифра, там є 60 дітей. 40 дітей там є з Ярмолинецького району, тобто служба у справах дітей разом з охороною здоров'я має сказати, що це за діти і чому вони там, які в них діагнози. А ще 20 дітей з Віньковецького району, з Дунаєвецького, з Хмельницького і так далі. Ці райони, кожен про свою дитину має нам до 11 січня дати інформацію, чому ця дитина там. Це буде давати охорона здоров'я, освіта і служба у справах дітей. Центр соціальних служб, представник департаменту соціальної роботи буде нам давати інформацію про те, що за сім'я, чи вона отримує соціальну допомогу, на що вона отримує, можливо, там є інвалідність, можливо, там є ще щось. Тобто до 18-го, загалом до 18 січня ми маємо знати, що за діти, чому вони там і яка можливість повернути дітей в сім'ю.
Зрозуміло, що це не буде 19 січня, а це буде після кінця навчального завершення навчального року. Далі, наскільки я розумію, оскільки, кажу, ще комісія не засідала, буде стояти питання, враховуючи те, що крім цієї стратегії є зміни до законодавства, в якому розписано, що Міністерство освіти буде надавати виключно освітню послугу, тобто освіта має тільки навчати. А якщо діти проживають в освітніх закладах, це вже соціальна послуга. Цю послугу має надавати Міністерство соціальної політики. Так. Представниками Міністерства соціальної політики по наших питаннях у області є служба у справах дітей. Тому постане питання про приміщення, в яких знаходяться заклади. Це буде наступне. Але я вже сьогодні можу гарантувати, що мінімум відсотків 35% на 1 вересня дітей, які за заявами батьків знаходяться в школах-інтернатах, вони будуть навчатися в загальноосвітніх закладах тих територій, з яких вони за походження. Це я вам вже гарантую. Це буде входити в обов'язки служби у справах дітей Центру соціальних служб. Можливо, будуть такі варіанти, ну, до прикладу, коли мама з батьком поїхали, батько поїхав в Москву на заробітки, мама в Італію, діти з бабою, з дідом, тут нам буде допомагати міліція. Є ще такий момент, що в наших інтернатах Хмельницької області є діти з інших регіонів. Так само, як і наші діти є по інших, в школах-інтернатах по інших регіонах. Ну, тобто ми будемо співпрацювати із тими областями, де є наші діти або з яких областей є діти в нашій області. Тобто, перше, це буде моніторинг. Друге, це буде робота з батьками з метою недопущення дітей до шкіл-інтернатів, будемо так говорити. Тобто, щоб діти не потрапили в школу-інтернат. Так. Є кадри зараз, які готові працювати з родиною? Проблема у тому, що кадри, що стосуються освіти і що стосуються служби у справах дітей, є. Кадрів, які стосуються центрів соціальних служб, тобто це безпосередньо та структура, яка безпосередньо має брати за руку дитину, за руку маму і так далі. На жаль, в шести районах нашої області ці служби скорочені. Створені нові ОТГ, у них передбачено, ну я кажу до прикладу, да, одна ОТГ, в яку ходить 6 населених пунктів, і там є один соціальний працівник. Зрозуміло, що якість, ми не можемо гарантувати якості, навіть якщо ми цю дитину, я кажу, до прикладу, беремо Городоцький район, там є мама, в якої двоє дітей виховуються у школі-інтернаті в Соколівці. Мама не має довідки, що вона хвора, але ми всі бачимо, що вона не є здорова, вона не може дати належного виховання. Але там немає працівника, який міг би працювати з мамою. В цьому буде наша проблема. У нас нема фахівців соціальних працівників, у нас нема фахівців соціальної роботи і в нас недостатня кількість дільничних працівників поліції. Їх немає. Мається на увазі дільничних у справах дітей, ювенальної превенції. Що, наприклад, ще поки не до реформи міліції, поліції в нас їх було 243, на сьогодні в нас їх тільки 67 на всю область. Цього недостатньо. Дякую, пані. У цьому є проблема. Я вас зрозуміла, у нас є глядач на зв'язку, у нього є питання, давайте почуємо його. Добрий вечір, ви в ефірі. Добре. Дуже поганий зв'язок, ми вас не чуємо. Скажіть, будь ласка, коли має запрацювати ця програма на Хмельниччині? Коли запрацює програма на Хмельниччині? З 11 січня 2018 року. Дякуємо, що зателефонували. Якщо є глядачі в питання, також телефонуйте, номера бачите на екранах. Ми зачепили роль все ж таки об'єднаних тергромад, так, у цій системі реформування. Так. Яка буде їх відповідальність? На жаль, я, можливо, не добре розумію законодавство об'єднаних територіальних громад, але я знаю чітко і точно, що на сьогодні у цих, в цій структурі в них нема повноважень виконувати функції органу опіки і піклування. Але
вони зазначені в презентації, принаймні 80% субвенцій вони мають. Презентація і методичні рекомендації, угу, це не є постанова Кабінету міністрів і це не є закон. З того всього в них не визначені їхні, їхні посадові інструкції, що стосується, їм ніхто не дав цих повноважень. І лише тільки тоді, коли буде в законодавстві, ну я так думаю, це буде доповнення до постанови Кабінету міністрів номер 866, там, де буде написано, що об'єднана територіальна громада є органом опіки і піклування, лише тільки тоді ми зможемо користуватися їхніми послугами. На сьогодні там працюють люди, але ці люди не мають повноважень вирішувати функції органу опіки і піклування. А оці питання, що стосується виведення дитини із сім'ї, забирання дитини в сім'ю, відповідальності, вилучення дитини з сім'ї, ну, тобто в цих тих питаннях, які вирішує орган опіки і піклування, в них нема цих функцій. Тому я повторюю, що ці функції, доти, поки немає змін до законодавства, буде виконувати служба у справах дітей, яка є в кожному районі, в місті і є обласна. Дякую. У нас на зв'язку є ще глядач. Добрий вечір, ми вас чуємо. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Я би хотів запитати вас, як вплине законодавство, яке сплановане для реорганізації вашої системи на дітей, які перебувають в інтернатах. Дякую. І чим вони захищені перед цим реформуванням? Я дякую щиро, дитино, за запитання. Перше, якщо в дитини сироти, найперше, якщо це не дитина-сирота, то дитина повернеться до своєї біологічної родини, і вона не буде спати у кімнаті там, де є 6 чоловік, а вона буде спати на своєму ліжку. Це перше. Друге, дитина, яка буде виховуватися в сім'ї, вона буде, її будуть любити тато, мама, бабуся, дідуся і так далі. Я розумію, про що йде мова. Очевидно, вас цікавлять питання, якщо дитина сирота, і які вона буде мати пільги. Тому що на сьогодні в нас є всього-навсього 31 дитина сирота, яка виховується в школах-інтернатах. Вони на сьогодні мають пільги. На сьогодні вони мають пільги першочергового отримання житла, вони мають пільги на одержання одягу. Якщо вони навчаються в професійно-технічній освіті, вони мають повишену стипендію 6200. І найосновніше їх цікавить питання житла. Теоретично, на папері, на сьогодні у вас, діти, є все. Практично, у цьому році на Хмельницьку область виділено 6 мільйонів 886 тисяч для придбання приміщень під будинки сімейного типу. Тобто в цьому році, до кінця цього року, у нас буде 5 будинків сімейного типу, в які можуть бути влаштовані діти-сироти, які виховуються в школах-інтернатах. На наступний рік на область передбачається 14 мільйонів гривень, які будуть використані на придбання житла особам з числа дітей-сиріт. Тобто, якщо ви закінчили профтехучилище, або вам є 18 років, ви перебуваєте на черзі на соціальне житло, ви зможете, не всі зрозуміло, але ви зможете отримати житло. А загалом, я розумію, що можливо питання від дитини, яка багато років прожила в інтернаті і вона вже не вміє жити в сім'ї. Ну, я думаю, що в цих ситуаціях ми будемо до кожної ситуації підходити індивідуально. Але загалом в сім'ї, найгіршій сім'ї, краще, ніж в найкращому інтернаті. Дякую, пані Ніно. У нас буквально одна хвилина ще закінчилась до кінця ефіру. Дуже коротко хочу. Там всі стратегії є також той момент, що дітки тепер не будуть потрапляти в інтернати до 3 років. Як це буде регулюватися? Так не може бути. Стратегія пише одне, крім стратегії, в нас ще є купа законів. До прикладу, вчора в нас з'явився хлопчик, якому 2,5 роки, батьки, служба у справах дітей прийшла, подивилися, і треба забрати дитину, тому що умови, в яких знаходиться дитина, загрожують життю і здоров'ю. Батьків немає ні дідусів, ні бабусів, нікого. Така дитина піде в державний заклад на якийсь термін, до тих пір, поки не визначиться подальша доля батьків. Я повторюю ще раз, інтернати мусять бути, враховуючи систему нашого життя, але в інтернаті або в дитячому будинку має бути не більше, як 45-50 дітей. В цьому проблема. Не має бути 200, має бути 50.
Ну то значить, ми всі і суспільство будемо вчитися, як зробити цю реформу якісно. Я сьогодні дуже дякую, що в цей святковий день ви прийшли в нашу студію. Тема не завершена. Ми до неї ще повернемося. Та на сьогодні все. Зустрінемося вже завтра о 18:25 на каналі «Поділля Центр».